Добрий день. Мене звати Дмитро Галько і я є тренером компанії AdPro. Я вам розкажу про програму MozaBook, котра встановлюється на всі панелі компанії AdPro, що оснащені вбудованим комп'ютером. Цю програму ви можете знайти на робочому столі комп'ютера. Ярличок програми виглядає ось так. Для того, щоб ви могли почати працювати з цією програмою, ви мусите мати обліковий запис в системі Mosaic. Зареєструватися в системі Mosaic ви можете як з програми, так і з сайту uamozaweb.com. Давайте переглянемо, як це зробити. Ми відкриваємо сайт uamozaweb.com. Важливо, щоб ви відкривали саме цей сайт, оскільки це є український сервер. І на ньому розміщені додаткові матеріали. Вверху сайту ви знайдете пункт «Вхід». Клікнувши на цей пункт, ви побачите внизу вікна посилання «Створити новий аккаунт». Натискаємо його. Нам буде запропонована форма для створення нового облікового запису. На першому кроці цієї форми ми мусимо вибрати країну. За замовчуванням тут вибрана Україна. Отож, натискаємо кнопку «Далі». На другому кроці ми мусимо ввести ім'я та прізвище та електронну адресу, на котру прийде лист підтвердження та за допомогою якої ви зможете відновити пароль від свого облікового запису при потребі. Отож, вводимо ім'я та прізвище українською мовою. А також вводимо електронну адресу, котра буде доступна нам для того, щоб управляти цим обліковим записом. Зауважу, що адреса потрібна вам для логування на інших пристроях, тому варто вибирати ту адресу, до якої ви маєте доступ. Після того, як ми введемо адресу та натиснемо кнопочку «Далі», на цю адресу буде надіслано лист з кодом підтвердження, котрий потрібно ввести в відповідне вікно. Ось ці комірки, де потрібно ввести цей код. За потреби ви можете активувати повторне надсилання цього коду і після прийняття цього коду системою ви перейдете до наступного кроку. Копіюємо цей код підтвердження з нашого листа у ці комірки і ми бачимо, що система прийняла наш код. Далі ми маємо ввести пароль від нашого облікового запису. Мінімально пароль має складатися з 8 символів. Отож, вводьмо 8 символів у два поля для того, щоб система перевірила, чи ми правильно ввели цей пароль у два поля, тобто не допустили помилки при введенні паролю. Після введення паролю ми натискаємо кнопку «Далі» і рухаємося до третього пункту цієї форми. У цьому пункті нам потрібно ввести заклад освіти. Ви можете помітити, що певні поля відмічені червоною зірочкою. Це є обов'язкові поля, котрі ви маєте заповнити. Вибір закладу освіти ви можете лишити на потім і зробити це вже з чинного облікового запису. Отож, вибираємо регіон. Клікнувши на це поле, ми будемо бачити випадний список і зможемо вибрати значення з цього списку. Так само і з іншим полем. Після того, як ми заповнили всі ці поля, ми можемо натиснути кнопочку «Далі». Тепер у нас є останній пункт, котрий просить підтвердити, що нам є 16 років. Для дітей, котрим нема ще 16 років, потрібно додаткове підтвердження реєстрації від їхніх батьків. Ми ж обираємо пункт «Мені більше 16 років». У нас є пункти, які говорять нам про те, що ми можемо отримувати рекламну розсилку або інформаційну розсилку. Проте важливим пунктом є останній, що ви прочитали та прийняли положення про конфіденційність та ліцензійну угоду. Тут потрібно поставити пташку. Після цього можемо тиснути кнопочку «Створити». Ви бачите, що після створення я одразу увійшов в свій обліковий запис на сайті uamozaweb.com. Тепер я можу перенести цей обліковий запис у програму MozaBook. При першому відкритті програми MozaBook ми будемо бачити вікно для введення активаційного коду. Інтерактивні панелі AdPro, котрі постачаються з збудованим комп'ютером, а також встановленою програмою MozaBook, також мають підписку на програму MozaBook на один рік. Ви можете знайти код активації для програми MozaBook в інструкції до інтерактивної панелі. З цієї інструкції вам потрібно ввести цей код у це поле та натиснути кнопочку «Активувати». Після цього ви можете перейти вже до роботи з програмою MozaBook. Відкриваємо програму і на головному екрані ми натискаємо кнопочку «Створити нового користувача». Для тих облікових записів, які вже є створені, ви можете обрати пункт «Додати ваш обліковий запис MozaWeb».
Якщо ж ви створюєте нового користувача в програмі MozaBook, обирайте наступний пункт «Створити новий обліковий запис MozaWeb». Отож, додаємо наш вже створений обліковий запис. Ви бачите, що тут є два поля, в які потрібно ввести електронну адресу та пароль від нового облікового запису. Це інформація, яку ми використовували під час реєстрації. Отож, вводьмо. Після введення електронної пошти та паролю натискаємо кнопочку «Війти». Ми переходимо на наступний екран, котрий вимагає від нас ввести локальний пароль. Локальний пароль буде використовуватися вами для входу в ваш обліковий запис саме на цьому пристрої. Цей локальний пароль призначений лише для цього пристрою і не надає прав управління вашим обліковим записом. Отож, тут можна ввести простенький пароль з мінімум 4 символів. Його потрібно ввести у два поля. Після введення паролю ставимо галочку, щоб ми прочитали та прийняли умови використання. Після того, як ми поставили галочку, ми можемо обрати для себе наш аватар. Це відображення нашого користувача, за яким ми будемо себе ідентифікувати в програмі для легшого пошуку та входу в ваш обліковий запис. Обрали собі аватар і натискаємо «Створити». Ми автоматично залогуємося в нашого користувача у програмі MozaBook і можемо починати роботу у цій програмі. Що ми бачимо у середині програми MozaBook? Знизу у нас розміщені наші електронні підручники, які доступні всім вчителям або учням у цій програмі. В цих електронних підручниках містяться як підручники українських видавництв, так і спеціалізовані методичні рекомендації, котрі радять певне використання контенту на уроці. Як нам знайти ці методичні рекомендації? Використовуємо фільтр «Вид», обираємо видавець, та знизу бачимо, що у нас всі публікації посортовані за видавцем. Обираємо видавця компанію «EdPro». Ми бачимо всі електронні підручники, котрі видані нашою компанією, і вибираємо типовий дизайн методичних рекомендацій для того, щоб переглянути, що в них є всередині. Відкриваємо публікацію і бачимо наступний екран. Це обгортка наших методичних рекомендацій. Ми можемо скористатися електронним змістом для пошуку тої теми, яка нам потрібна. Знайти електронний зміст можна за цією кнопочкою. Натискаємо її. І бачимо, що нам подані всі сторінки електронного зміста з номером сторінки та можливістю клікнути на певну назву та перейти саме до цієї сторінки. На сторінках методичних рекомендацій компанія EdPro розмістила той матеріал, котрий потрібен вчителю для проведення уроку. Ми взяли програму Міністерства освіти та науки України та підшукали ті матеріали, які є вже в системі. Це дозволить вам швидко почати урок, використовуючи вже наявні 3D-сцени, чи інший вміст. Можемо перегортати сторінки. Ви бачите, скільки є багато 3D-сцен. Також у цих методичних рекомендаціях подані сайти, відео, цифрові уроки та додаткові матеріали, котрі може використати вчитель на уроці. Давайте переглянемо приклад 3D-анімації. Відкриваємо 3D-сцену. Ви бачите, що вона завантажується з мережі інтернет. При завантаженні підручника або методичних рекомендацій для роботи в офлайн-режимі ви будете завантажувати 3D-сцени та весь вміст вже собі на комп'ютер. І такого завантаження ви вже бачити не будете, тобто відкриття 3D-сцен відбуватиметься швидше. Що ми бачимо в тій 3D-сцені? Ми бачимо 3D-об'єкти, які стосуються саме тематики цієї сцени. Ми можемо крутити їх, збільшувати, зменшувати, тобто повністю керувати цією сценою. Внизу подані також додаткові підсцени, котрі дозволять вам розглянути тему цієї 3D-сцени з різних поглядів. Наприклад, ми можемо подивитися одразу ж будову чи будову кінцівки. В 3D-сценах також дана анімація, де диктор начитує певний текст різними мовами. Цей текст можна переглянути, натиснувши на кнопочку «І». Ось цей текст. А також можемо запустити начітку диктора. Тіло самця може сягати 10 см. Самка має менші розміри. Ці 3D-сцени ви можете використовувати як з вже готових підручників, так і створюючи свої власні зошити або презентації для уроку. Ви можете додати іконочку цієї 3D-сцени або іншого інструмента у вашу презентацію та швидко запустити її на уроці. Для того, щоб познайомитися краще з програмою MozaBook і отримати практичні навички роботи в ній, ми рекомендуємо пройти наші безкоштовні курси
котрі доступні на сайті AdPro.ua. Давайте погляньмо, як вони виглядають. Перейшовши на сайт AdPro.ua, як у програмі MozaBook, так і у будь-якому браузері, ви побачите, що в верхньому меню є пункт «Навчання вчителів». Натискаємо його і бачимо освітні курси від компанії AdPro. Ці курси оголошуються раз на 2 місяці на певний період. Саме в цей період ми перевіряємо домашні завдання та видаємо безкоштовні сертифікати всім, хто здав ці завдання. Перелік курсів ви можете переглянути трішки нижче. Я рекомендую пройти модуль номер 1, котрий дозволить вам набути навичок роботи саме в цій програмі. Цей курс дозволить вам від початку зареєструвати свій обліковий запис і до моменту, коли ви створите свій перший цифровий урок. Отож, проходьте ці курси, набувайте корисних навичок та проводьте цікаві уроки з програмою MozaBook.